Шестикласник Микита читає новий підручник шрифтом Брайля. Мама школяра Ірина відмічає, діти з порушеннями зору залюбки сприймають нове. Діти, які не мають зору, вони дуже активні і вони зараз дуже щасливі, що вони навчаються іменно по техніці Брайля, тому що вони можуть спілкуватися, висловляти свою думку і читати дуже багато літератури, яку вони получають у цій школі. Якщо у дитини є хист і у дитини є бажання, то вона з легкістю опанує техніку Брайля. Вона дуже доступна. Якщо батьки хочуть навчатися разом з дітьми, це легко можна опанувати. За словами вчителів, опанувати шрифт Брайля складніше, ніж звичайну абетку. Шрифт Брайля – це рельєфно-крапковий шрифт. Кожна буква, вона закодована. Наприклад, буква А – це лише перша позиція. Всього 6 позицій. От серед цих 6 позицій буква А – перша позиція, буква Б – перша, друга позиція і так далі. Тобто треба дитині запам'ятати всі ці комбінації. І що хотілося б сказати за оці підручники, саме за новою програмою, то дуже зручно, що вже є такі новинки – це QR-коди, за допомогою яких дитина може не лише прочитати якесь оповідання, текст, да, а також може ще і прослухати. Підручники з ілюстраціями. Кожний складається з кількох частин. Ми отримали велику кількість підручників в цьому році. Кожен підручник складається із певної кількості частин. Наприклад, українська мова – підручник у 6 частинах, англійська мова – підручник у 8 частинах. Чому? Тому що шрифт збільшений. Сам не шрифт, а крапочка, вона об'ємна, і тому і підручники теж даються об'ємними. Навчальна література надрукована державним коштом. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Кожна дитина повинна мати рівний доступ до освіти. Такі принципи національної стратегії безбар'єрності. Програму, яку ініціювала перша леді України Олена Зеленська. І це ті принципи, яких притримуємось ми. У навчальному закладі, кажуть, очікують ще партію підручників, адже процес виготовлення таких книжок тривалий та коштовний. Оксана Ващенко, Павло Грунт. Новини 9 каналу.